Всім доброго дня. Зараз ми будемо грати з покер за 25 центів. Ми вже, в принципі, граємо. У нас випало тут призовий фонд $50. І так, я граю проти Швейцарія і Польща. Так, ми зробимо ререйс, бо то, що у нас туз 8, це одномасна рука, дуже хороша рука. Так, він йде олин. Ну, звісно, ми теж олин підемо проти нього. Ми злопали туза. Вісьмерочку, це вже дуже нас радує. Все хорошо, ми виграли, так. Так, що там далі? Далі у нас поляк. Ну, з поляком зіграємо тайтово. Що він скаже нам? Ну, я вилятав, зловив, в принципі, що він зараз робить. Ну, я поставлю, в принципі, там. То, що я не хочу. Хочу узнати толком, чи там є. Є де черва. Туз 10, так. Туз 10. Можна поставити. Ну, якщо я поставлю себе в скрию. Ну, хорошо, в чек зіграємо тоді. Вони що в тебе. Блять, він ставить до хуя. І дев'ятка прийшла в кінці. 9, валет, 7. Може в нього 10, 8 стріт. Ну, може і флеш бути. Ладно, може в нас розводим. Ладно, я сфасую. Два дами фолд. Не граю з такою. Так, 10-2. Що він скаже нам? Хорошо, зіграємо. У мене двоєчка. Хорошо, я поставлю тоді. Чого ж він не перекручує? Блять, це я не їду, чи нахуй, чи то ви вже не їду нахуй. Рейс. Слухай, та пішов ти нахуй, блядь, заєбав підер нахуй кончений. Туз 4. Що це карта, блядь? Це гімно нахуй повне, блядь. Отак нахуй треба грати. Всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь. Я желаю всім удачі в виграванні турніру. Всім пока.